рано, але машина, ну як сказати, можна було і раніше. Скажи. Так, можна було і раніше. Як настрой? Ну я ж кажу, зараз все хорошо, прочнулися. Я з'їв пирги, тому я буду доволі. Ось заправочка на Руснавто, до речі. Реклама заправкам Беларусьнавта. Там есть кафешка, что вельми круто. Я не уверен, что если только это есть кафешка, правильно? Нет. Ну, звичайно, белоруснавтовські мають кафешки, вони такі пафосні в порівнянні з іншими. Ну ось, короче, едем, все. Cross Fingers, потому что у нас не только это, у нас еще система охолодження є, питання. Тому ми, як кажуть, з допомогою всіх хороших сил доберемося. Ну все. Ставьте лайки. Это была смарт-пасека. Быж-быж. А, о, это, ну да, конечно, ставьте лайк. Все, мы